більш щільніші та значно надійніші. Так відгукуються про нові костюми біозахисту вітчизняного виробництва криворізькі медики, які задіяні в боротьбі з поширенням COVID-19. Для їх виготовлення використали спеціальний матеріал, який убезпечує персонал лікарень від ризику інфікування підступною недугою. Це захисні костюми, одяг, комплект яких ходив комбінезон. Він водонепроникний, тобто це по наказам, чинним наказам МОЗ України, стандартів ДСТУ, відповідно, для роботи в ковідному госпіталі. Також сюди входять бахили і шапочка одноразова. Це костюми, які стопроцентної щільності повинні бути для непроникнення крапельок вірусу слюною там з дихальних шляхів пацієнта, для того, щоб максимально захистити наших робітників від інфікування коронавірусом. Цінний вантаж придбали коштом міського бюджету. До розпорядження медиків надійшли 6200 штук костюмів біозахисту, 10,5 тисяч захисних рукавичок та 20 тисяч пар рукавичок спеціального медичного захисту підвищеної щільності. Костюми використовуватимуть в інфекційці, а рукавички обох видів розподілять між міськими лікарнями, які визначені опорними в боротьбі з COVID-19. На сьогоднішній день ситуація по коронавірусу дійсно достатньо складна, але вона контролируемая. И вопрос обеспечения медицинских работников Кривого Рога – это вопрос, который всегда актуален. И сегодня инфекционная больница получила 6200 костюмов биологической защиты, а также двух видов перчаток и рукавиц для биологической защиты. Від початку боротьби із поширенням коронавірусної інфекції з міського резервного фонду направили майже 84 мільйони гривень. На ці кошти придбали матеріально-технічне обладнання для криворізьких лікарень, тести для лабораторної діагностики, медикаменти та засоби індивідуального захисту. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Перший міський.